Привіт! Ось такий салат сніжинка я придбала за 4 гривні насіннячко. Зараз ми його оглянемо. Сьогодні 18 квітня 2019 рік, і я його буду сіяти. Сіяти буду не на окрему грядочку, а робити бордюрчики біля інших. Це, по-перше, і місце зекономить, також він буде як і декоративна прикраса, і в салати, звичайно ж, його використовувати буду, для чого ж я його і сію. Ось таке насіння. Висівати, мабуть, все не буду, його тут достатньо. 1 грам пише. До речі, виробник — місто Луцьк, Україна. Ось так. Трішки посію, щоб було свіженьке поїсти салатами, а більше, мабуть, і не буду. Лишу на наступний рік. Термін придатності — до 2022-го. Тим паче, поки він виросте, я думаю, що вже будуть і свіжі огірочки, і помідорчики. Тому вважаю, що його багато не потрібно. 3 червня, і ось такий салат. Садила його бордюрчиком біля щеблю, щевель вже зрізав. Схожість насіння 100%. А це вже 10 червня. Ось такий вигляд має салат. Ось. Листячко вже велике. Я його нічим не кропила. Також не підживлювала. Виріс гарний, хороший салат. Сіяла я його 18 квітня, і з моменту посіву пройшло 68 днів на сьогоднішній день. Перший раз його почали вживати, це 16 червня, використовували в грецькому салаті на трійцю. Його смак гарно підійшов до комбінації овочів в грецькому ж салаті. Листя цього салату м'яке та ніжне. Смак нейтральний. Взагалі, салат – це овочева культура, один з найбагатших овочів за вмістом вітамінів, мікро- і макроелементів. Також салат входить в десятку корисних продуктів харчування. Людство його вживає з давніх часів. Найперші описи щодо вирощування та приготування зустрічаються з часів стародавньої Греції. Вже тоді знали про користь цього продукту. Бажаю вам хорошого врожаю, підписуйтесь на канал, ставте лайк, діліться відео. Звичайно, буду рада вашим коментарям. До зустрічі!